ми прожили вже досить багато постів, ми вже попостили аж від пересутки. Хтось вже здохне, що дуже багато випробувань, питань, але ще не починалися. На превеликий жаль, ми не знаємо про своє єство дуже багато речей. Слова канону звучить так. Сьогодні ти з дітьми і славний, а завтра може бути так, що ти без дітей і без славний. Що ти тоді скажеш, яким буде тоді для тебе Бог? Ми з вами не проживаємо час великого голодомору, коли треба було одну дитину зробити. Ми з вами не живемо в час війни на своїй землі, тут саме на Волині. І ми не знаємо, що таке зрадити сусіда чи брата, щоб вижила твоя сім'я. Зрештою, напевно, це звучить так. Не дуже розкриває рот, поки тебе по-справжньому не випробовували. Бо ти, можливо, сам жахнешся від того, на що ти здатен в час випробування. Але який би не був страшний діагноз, треба знавати про себе. Тіло весь час тягає душу за собою, куди йому хочеться. Але настає час, коли тіло ставимо положення введено. І почути, що благо для душі. Те, що ми себе оправдали вже не раз, те, що ми свої гріхи порівняли з гріхами інших людей, те, що ми сказали, що я не гірший від когось іншого, це не робить тебе другом Бога. Колись у житті, яке хтось складав, чи це істина, чи ні, не знаю, апостола Филипа сказано, що він прийшов до Бога, щоб вже увійти після своїх страждань, розп'яття царство Його. І Господь сказав, я тебе не знаю, бо ти, коли помирав, вважав зла мучителем своїм. Нас не розпинали, але нам робили неприємність. Згадайте свої помисли, хоча б одну їх частину за життя. Що у вас пройдилося в голові, і які думки ви собі дозволяли, коли вас поражали? Коли вам говорили погані слова, коли вам дорікали за ваші помилки, що ви тоді думали, ким ви себе бачили? Я думаю, що суддями і карателями. А це жах, жах про нас із вами. Знати, які я є, одягнені, доглянути, не гірше всіх ідей. Коли з'являється випробування, коли мій лакмусовий папірець попадає мені в рот, виявляється, що я нелід, черства хлібина. Просимо Бога, щоб він показав нам, але щоб вберіг нас від вияву наших радостей. Не треба з собою домовлятися. Не треба переконувати себе, що так добре. Недобре там. Сходіть до лікаря. У вас все добре. А він вам скаже, ще тобі не болить, але в тебе вже недобре. Ти хочеш жити, але твоє нутро каже, що ти вже дожився. Ще просто сигнали не посилаються. А що говорити про душу, якщо тіло наше – це перший ворог, це кап душі. Хочеться, щоб піст дав розуміння, хто я є, що я вмію і що я можу. Але без голодомору, без війни. І сьогодні на слуху усіх, в час посту і передвиборчий час, як обкрадали державу,
І сьогодні в одному товаристві, яке торгує з армією, ми проговорили такі речі. Ніхто не бачив стільки грошей в один день. Нікого цим з нас не спокушало. А якби тобі запропонували поторгувати на крові? Якби тобі запропонували щось подібне, ти б собі що казав? Ну я що, не вбиваю? Я розділяю цю відповідальність тим станом, і ви розумієте, що на кожну життєву ситуацію, та яка сьогодні буде в державі, та яка в закритій сім'ї, та яка стосується однієї людини і багатьох людей, спокуси подаються так, що потім, коли людина зловлена на спокусі, вона не бачить ціни і ваги тих речей. Не хочеться, щоб нас навіть заштовхав туди, звідки повороту не буде. Не хочеться, щоб довів диявол до того, знаєте, що життя в один момент зламалося і зупинилося. Хочеться, щоб ми відчули всю глибину наших язв, ран і калічі нашої, і духовної, і змогли це все вкладати, не отримавши покарань на зразок. Сьогодні вже ти без дітей, сьогодні ти без здоров'я, сьогодні ти без майна. А щоб ми могли справитись, для того є місце. Щоб охолонути і роздивитися себе, як у церкві. Хто ж я є? І не бійтеся знати ганебні речі. Не бійтеся знати, що пристрасні, що лукаві, що брехливі. Не бійтеся. Краще це знати у пості. І потім в якийсь дуже важливий момент, наприклад, згадати. Я туди не піду. Я цього не скажу. І я за це братись не буду. Бо я впізнав, знав, що я патрука, яка неодмінно обмане, принизить, вкраде і зрадить. Тому знавайте про себе. Але нехай не буде печальною ця інформація. А нехай ця інформація дасть можливість